Український спецназ успішно пройшов сертифікацію НАТО. Це перший в історії випадок, коли сертифікацію отримав підрозділ не з країн Альянсу. Про це повідомив український мілітарний портал. Відтепер наші військовики можуть залучатися у сили швидкого реагування НАТО. Іспити відбулися у Литві. Сили швидкого реагування Північно-Атлантичного альянсу складаються з військ сухопутних, повітряних та морських сил. Вони призначені для проведення операції з евакуації чи вирішення задач у кризових ситуаціях у будь-яких регіонах світу.